Служба безпеки України ліквідувала мережу підпільних гральних закладів з місячним тіньовим обігом у 1,5 мільйона гривень. Підпільні гральні заклади діяли з дотриманням суворої конспірації з квітня поточного року. Організували її мешканці Черкаси і Одеси, один з яких – колишній правоохоронець. За даними слідства, організували мережу підпільних гральних закладів мешканці Черкас та Одеси. Один із організаторів – колишній правоохоронець. Ігрові зали були замасковані під непрацюючі кафе та зачинені офісні приміщення. Працювали лише для вибіркових клієнтів за домовленістю. За попередньою оцінкою, щомісяця тіньовий обіг складав понад 1,5 мільйона гривень. Наразі у межах кримінального провадження за частиною 1 статті 203 прим. 2 Кримінального кодексу України тривають слідчі дії для встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності всіх організаторів нелегального грального бізнесу. З персоналом проводилися регулярні інструктажі щодо того, як поводитися у випадку неочікуваних обшуків. У кожному із приміщень здійснювався постійний зовнішній і внутрішній відеонагляд. Наразі перевіряється інформація щодо використання частини отриманих прибутків для фінансування країни-агресора. У ході слідства проведено низку обшуків як за місцем проживання зловмисників, так і за адресами підпільних гральних закладів. Вилучено 48 одиниць комп'ютерного обладнання, призначеного для організації та проведення азартних ігор, записи із чорною бухгалтерією та списками постійних клієнтів, а також гроші, отримані злочинним шляхом, а саме добову виручку у сумі понад 50 тисяч гривень. Заходи з викриття зловмисників проводили за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.